8 станцій екстреної медичної допомоги сьогодні функціонує у Вінницькій області, які разом складають 119 бригад, серед яких 60% – фельдшерські. Усі вони в екстремальних умовах надають миттєву невідкладну допомогу на догоспітальному етапі. Аби вдосконалити свої уміння оперативно рятувати життя своїх пацієнтів, 15 бригад екстреної медичної допомоги із різних районів Вінниччини змагалися у Тульчині. Чемпіонат урочисто відкривали представники обласної та місцевої влади. Тут представлена вся Вінницька область. Ще раз хочу вам побажати такий святий день, який все православ'я українське відзначає, миру, злагоди, а вам успіхів і запевнення в тому, що все в нас буде добре. Екстрена медична допомога Вінницької області сьогодні є одна із найкращих екстрених медичних допомог до нашої України. І це завдячуючи вам, медичні працівники, які сьогодні тут присутні, і ті, які сьогодні на виїзді стоять на посту. Екстрена медична допомога працює з величезним навантаженням. Це рахуйте, що щорічно йде більше половини мільйона звернень на екстрену медичну допомогу. Іде то біля 225 тисяч цих звернень обслуговується нашими бригадами. Подільський медичний екстрим 2019 – це вже четвертий обласний чемпіонат для працівників невідкладної допомоги. Спершу медики взяли участь у науково-практичній конференції «Сучасні світові стандарти у наданні екстреної медичної допомоги», аби потім відточувати свої навички на майстер-класах та змаганнях. Ми стараємося провести науково-практичну конференцію. Сьогодні запрошені професура Вінницького медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. Це там читається і невідкладна кардіологія, і невідкладна допомога при торакотравмі, невідкладна допомога при наданні допомоги вагітній жінці при акушерських кровотечах. Тому що ви розумієте, що коли фельдшерська бригада в кількості одного фельдшера і водія приїжджають на виклик, і там є маткова кровотеча, наприклад, то потрібно діяти дуже швидко для того, щоб спасти жінку. А якщо ще жінка вагітня, то там ще є і дитина. Тому два життя на вагу на одного фельдшера і водія – це дорого стоїть. Тому такі змагання ми проводимо кожний рік. Ми плануємо проводити ще їх два рази в рік, тобто зимою і влітку. Ми маємо 13 конкурсів. Вчора було два з них, тобто один ночний конкурс «Дорожньо-транспортна пригода», який закінчився в 4 години ранку. І тестуючи. Сьогодні, звичайно, будуть конкурси, і пологи будуть, і масовка буде, і буде гострий коронарний синдром. Бригади приїжджають на змагання, ті, які ще ні разу не приймали участь. Це перше правило. Тобто ці бригади, вони працюють в конкурсі. Але якщо фельдшера там, чи лікарі, у нас фельдшерські бригади, хочуть ще раз поучаствувати, то вони працюють поза конкурсом. Тому на сьогоднішній день у нас 15 бригад, одна із них студентська. Студентів ми завжди беремо на змагання. А щоб надавати якісну і вчасну медичну і швидку допомогу, швиденько, миттєво, ми повинні працювати по алгоритму. Є виклики наші медичні, а є не медичні. Медичні – це те, що ми повинні надати екстрену медичну допомогу пацієнту, а не медичні – ми повинні працювати з людьми. Комунікація для того, щоб люди заспокоїлися і ми могли надати вчасну допомогу. Ми роздрукували на учасники конференції сертифікати, учасник конференції. Це дає, звичайно, там бали при заліках їхніх роботах і так далі. Вони будуть мати дипломи, вони будуть мати призи. В першу чергу ми підготували таку файну книжку, це екстрена медична допомога при травмах. Велика така книга, кожна команда отримує її. Ви чули, що сьогодні є фонд голови обласної державної адміністрації, там фонд комп'ютери, принтери і так далі. Майстер-класи для медиків невідкладної допомоги проводили по травматичному і терапевтичному огляді пацієнта, при наданні допомоги вагітним та серцево-легеневій реанімації у дорослих та дітей. Кожний інструктор, він має свій фах, тобто він проводить, наприклад, педіатр. Так? Ви ж розумієте, що дитина – це не маленький дорослий, це дитина, в неї друга фізіологія. Тому в нас є спеціальний конкурс, наприклад, ПАЛС – це серцево-легенева реанімація у дітей, серцево-легенева реанімація в дорослих. Травмоогляд пацієнта критичного, тобто якого ми повинні спасати. Травмоогляд пацієнта не критичного, тобто який ще може почекати. Далі, якщо в нас є артеріальна кровотеча чи маткова кровотеча, то це вже пацієнт вагітна, ми маємо два житті – дитина і мама. Кого першого спасати, як з цим бути? Далі кисень. Після того обов'язково перепровірка.
Оцей трикутник ми дотримуємося. Перепривірка стану. Знову ми рахуємо, скільки на 10 секунд їх є, і дивимося на пульсоксиметр. Слухаємо. Чотири точки. Ось. Ну, наприклад, чуємо, що воно проводиться, але воно у нас там хрипи, наприклад, є сухі хрипи або жорстке дихання. Тобто це в нас насторожує. Є бронхоконструктивний синдром, знову маємо прийняти рішення. Стоп компресії, перевірю положення. Не чуєте. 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 Продовжуємо асинхронно, Ігоре. Вентилюй, будь ласка, на кожну шосту секунду під'єднай капнограф. Дві хвилини, стоп компресії. Вже пацієнт замоніторований, щитую ритм, що бачу. Фібриляція жлудів. Натискай, Андрію, не вентилюй, будь ласка. Набирай 170 заряд. Заряд набрано. Руки від пацієнта подивилася. Нанесла. Продовжуємо працювати. Потім проводили змагання за симуляційними сценаріями в умовах, максимально наближених до реальних, де кожна із 15 команд повинні обстежити пацієнта відповідно до алгоритму надання допомоги та вийти на діагноз, аби правильно рятувати пацієнта. Ми доводимо пацієнта до стабільного стану, при якому йому може бути продовжене стаціонарне лікування. Тому, власне, ми тут відпрацьовуємо алгоритм, власне, огляду стандартного пацієнта і виявлення симптомів, які будуть вказувати на патологію, ну і надання допомоги на ці симптоми. Ми хочемо такими змаганнями і взагалі навчаннями привести наших медиків, колег до думки і до правильності тактики, що незалежно від того, які скарги в пацієнта, який в нього стан, він має бути оглянутий за алгоритмом ABCDE, починаючи від пріоритетних систем, тобто дихальної, і, власне, не пропустивши жодного важливого пункту для стану пацієнта. Що вас турбує? Дихати тяжко. Починається. Що сатурація? 88. 88. Дихальні шляхи? 15 літрів. Зволоженого кисню пішло. Чуєте? Чуєте? Груда клітка симетрична? Так, симетрична. Додаткові м'язи де? Не працюють. Частоту дихання. Так, я ж сказав. Перевіряємо частоту дихання. Обережно жива людина. Сережа, що ти хоче? А так, заспокойтеся, не переживайте. Є система. Добре. Система підключили просто 60 для підтримки венозного доступу. ЕКГ в 12 відведеннях. Прийнято. У нас з монітора. Ось грушка. Імітується деяка. Ні, вона одна, вона просто накладається. Ви мене чуєте? Що сталося? Вухо немає вибору. Ставлю на палець. Прижміть, тримайте. Ми розрізаємо. Імітували, розрізали, прийнято. Не рвіть, будь ласка. Ставимо дренаж. Що ставите? 16-й катетер, друге міжреберія, середньоключична лінія. Перпендикулярно ввели. Ви точно все правильно робите? Точно все правильно робимо. Ваш пацієнт осідає, бачите, осідає, втрачає свідомість. Ви кладіть на землю. Ніж фіксуємо, пластир. Кисень 15 літрів даємо. Далі кисень росте ситуація до 94. Такі змагання дають можливість для учасників працювати у тандемі, злагоджено, винахідливо, а головне – максимально швидко. І хоча переможця визначатиме журі, усі команди переконані, що найважливіша перемога для кожного медика – врятоване та збережене людське життя. Мені дуже подобається. А то, що був статистом, то, що бачив збоку, взагалі не. А то, що потрогав своїми руками, що сам відчув, що сам робив, зовсім інше, зовсім міняється. І багато нового, багато цікавого, багато корисного для себе я тут знайшов. І майстер-класи, і лекції були цікаві, і змагання, все цікаве. Досвід для нас. І вже якби в минулому році приймали участь, а в цьому році спостерігаємо за нашими колегами. Ми набираємося досвіду не тільки їздячи на конференції, наприклад, на курси і спілкуючись між собою. Симуляційне навчання – це практично проходять реально в таких випадках. Вдома ми теж навчаємося, але все проходить більш не такому бойовому стані. Ми спокійно себе відчуваємо, тому що ми вдома. Тільки шкода, що у нас бригади складаються з одного фельдшера. Тут ми працюємо як два фельдшери, один шофер. Викликів у нас небагато, але бувають ситуації, відповідно, ви самі бачили, не бачили, що рук з однієї сторони
не вистачає. Дані заняття явно потрібні з метою самодосконалення. Це непереоцінений досвід. Я думаю, ми багато тут навчимося. І симуляційних навчань на такому рівні неможливо досягнути вдома. Просто на манекені. Там спокійна обстановка, зовсім не то. Медиків з усієї області раду вітали у Тульчині, а підготовка до чемпіонату тривала близько 2 місяців. В нашому районі перший раз відбуваються ці змагання. Ви знаєте, ми дуже задоволені, що іменно випала честь Тульчинському районі приймати лікарів екстреної медичної допомоги. За те, що ми розуміємо, що майбутнє наших людей залежить тільки від лікарів, які в будь-який момент мають орієнтуватися в будь-якій ситуації, яка тільки може бути. Судді готували номера, розподіляли де що буде. Ми сприяли в тому, щоб можна було це провести на території нашого району. Хочу сказати, що з кожним роком конкурсні завдання стають важчими, а професіоналізм стає кращим. Вінницький обласний чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги тривав 4 дні. За підсумками змагань, команди, які найкраще впоралися з усіма завданнями, отримали цінні призи.